Пішли. Зайдемо до вас в гості. Заходьте, будь ласка. Доброго дня. Ну як ви? Доброго дня. Мы работаем. Занимаемся. Это двойня недоношенная. По 900 грамм были, уже по килограмм 300. Шла домой, а второй пока находится у нас. По плану. У нас будь-які. тепло, светло, дети лечатся, родители Тепло быстро є, переходят. Світло є. Кислород Кислород. есть, дизель есть, питание есть, мусор вывозится, Интернет есть. интернет есть, вода есть. Мы делаем все, чтобы... Связь было. есть, есть рация, есть телефон, поэтому... Единственное, что вот это вот с сиренами и с спуском в убежище дискомфорт. Очень. Ну, что делать? Мы тут... С матрасами тут всем выдаем одеяло. Если мама только после родов, ей надо прилечь, есть лежачие места. Идем кровати, которые они наготове, они теплые, мешки с одеялами, вода питьевая, медикаменты необходимые, следящая аппаратура. И у нас, так как все дети сюда не помещаются, у нас еще есть помещение, где стоит 2 транспортных кувеза с аппаратами ИВЛ, которые могут работать в автономном режиме. Проходите. Там палаты небольшие. Доброго дня. Доброго дня. Скільки гранички? Їй вже 1,5 місяці, але тут ми знаходимося вже, мабуть, 2 тижні. Так. На вас, які ви сильні мужні, наших лікарів, які вони професійні. Я думаю, що все буде дуже добре. Все ми бажаємо, всі вибіки. Все буде добре. Дякую. Зараз школи нема, дитячого садочку нема, так ви малюєте. Да, занимаются. Занимаются, да? Да, дети? Малюєте. А вірші знаєте? Да. Давай. Сонечко гойдало, сосне сонечко благали. Сосне сонечко не треба, стане сумно нам без тебе. Вау! Дякую. Уже неделю живут. Доброго дня. Ви десь в якому районі? Міста Київ чи за містом? Це Дарницький район. Дарницький район. І зараз, тому що зараз складно добиратись, для того, щоб і час Ми там проживаємо на 25-му поверсі. З дитиною І 3 там роки. нема. Дуже важко в підземку спускатися кожен раз. Дуже страшно, тому з чоловіком тут знаходимося. Ну і не потрібно тоді їздити на роботу, Так, багато так. часу Він кожен витрачати. день працює тут, а ми перебуваємо. І чоловіку спокійніше, і вам також. Вся родина поряд. Це приймальне відділення 7-го роддому міста Києва, завідуючий роддомом. Біла Вікторія. Біла Вікторія. Зараз ми перевірили за цей час, за більш ніж 12 днів. Скільки у нас народилось? 82 дитини, одна з них двійня. А за цей час з початку агресії проти України в місті Київ народилось майже 500 дітей. Зараз перевірили, все гаразд. Працівники живуть зараз в роддомі для того, щоб не витрачати час, тому що рух транспорту обмежений і вони працюють, можна так сказати, нон-стоп, без пауз, без перерв, родина поряд. Роддом всім забезпечений, наскільки я розумію, ліками, киснем, дизелем, харчами, все є. Все є. Перевірили зараз і бомбосховище. На жаль, багато часу витрачають на те, щоб спуститись і бути захищеними в бомбосховищах. Тобто умови всіх нормальні. Сьогодні народилось 2 дитини. Тільки почався день, а вже 2 дитини. 2 дитини є. Тобто життя триває, Продовжується. і життя продовжується.
А діти це найголовніше, що у нас є, і це продовження нашого життя. Цінніше, що в нашому житті є, це діти, і дуже добре, що у нас є всі умови для того, щоб в вашому пологовому будинку і також в інших всі умови були і ніяких збоїв не було. Чи може бути у вас там є якісь пропозиції, прохання, зауваження? Чим ми можемо допомогти вам? На теперішній час дуже дякуємо. У нас все гаразд, ми працюємо, у нас все є, ми усім забезпечені. Дуже вам дякую за підтримку. Скажіть, будь ласка, персонал не нервує, все нормально? Не нервує, всі працюють в штатному режимі, 7/24, все добре. Ну, поспілкувалися також з лікарями, тобто ситуація нормальна. І всі наші установи, які повинні працювати, працюють в нормальних умовах. Все забезпечено, ключові інфраструктурні об'єкти нашого міста працюють, є тепло, є світло, електроенергія, тобто вода, все є. Все є. Нам тільки потрібно одне – мир над нашим небом, над Україною. Оце всі ми тримаємо кулаки. І велика подяка, низький уклін всім тим, хто захищає наше мирне небо, захищає нас, українців. Тому дякуємо вам. Дякуємо вам. Добре, будемо зараз далі. Ви залишаєтесь на роботі, а я далі поїхав вже по своїм наступним справам. Міра вам саме головне. Всім нам. Дуже дякуємо. Що? Дякую. Спасибо вам большое. Ребята, можно ссылку? Пожалуйста. До встречи. Спасибо.